Через отруєння дітей чадним газом під час пожежі у Краматорську поліцейські відкрили кримінальне провадження відносно матері. Її обвинувачують у невиконанні батьківських обов'язків. Нагадаю, пожежа сталася 16 липня близько 7 години вечора. Під час загорання 4-річний хлопчик та його однорічна сестра самі знаходилися у квартирі. Пожежних та швидку допомогу викликала мати, коли повернулася додому. Про це розповіла речниця Краматорського відділу поліції Валерія Осипець. Коли мати вийшла, вона не залишила їх без нагляду дітей та не прибрала небезпечні предмети. Вже, як виявилось пізніше, причиною загоряння стала гра хлопчика з сірниками. На сьогоднішній день було прийнято рішення помістити дітей до дитячих закладів до тих пір, поки мати у встановлений термін не приведе помешкання до ладу. Санкція статті передбачає покарання у вигляді обмеження або позбавлення волі строком від 2 до 5 років. Наразі діти знаходяться у лікарні.